цьому гостинному залі бібліотеки як центру міжкультурного діалогу, щоб у теплому, щирому полі відзначити Міжнародний день рідної мови кожної з національностей, що проживають на теренах Півночі. В Україні проживає понад 130 національностей, які об'єднані у 1600 громадських організацій. Збереження своєї самобутності та ідентичності на Півночині опікується 55 національно-культурних товариств як нація національності. Ось і сьогодні у читальному залі бібліотеки зібралися представники різних національностей, яких об'єднує щира любов до своєї мови, мови свого народу. Сьогодні у залі присутні представники різних національностей, також учні Центру професійно-технічної освіти, технології та дизайну, представники обласної нашої адміністрації, Алла Петрівна Ратинська, заступник начальника обласної адміністрації у справах релігії та національних меншин. І зараз Аллі Петрівні надається слово, щоб розпочати наш захід. Я для того, щоб розпочати захід, тому що я прийшла посидіти, подивитися на вас, мої любі, доброго вам дня. Хочу трошки зробити поправочку. Дійсно, Вінниччина багатонаціональна. Тут поряд з українцями проживають представники більш ніж 100 національностей, але на сьогодні ці національності об'єднані в 80 національно-культурних товариств. Вам так на замітку, що щорічно нашу багатонаціональну родину поповнюють нові національно-культурні товариства. І надзвичайно приємно, що є така активність, але ще і дуже приємно зазначити те, що ті товариства, які свого часу працювали по якимось певним причинам, суб'єктивно, швидше всього, вони трошки припинили свою діяльність, а зараз знову появилися, тому мені дуже приємно сьогодні бачити, я знову ж таки повторюся, в бібліотеці Тімв'язєва, литовське товариство. Думаю, що ви, хоч вас небагато, але ви будете так само активно працювати, як і раніше, тому що я пам'ятаю, той гарний фестиваль литовської культури, всеукраїнський фестиваль. Ви знаєте, що в нас в області проводиться багато заходів, які спрямовані на розвиток, відродження національних культур. У нас традиційним є фестиваль, де представлені практично всі культури національних меншин Вінниччини, це подільські барви, це усі ми діти твої Україна. І є національні свята, це і традиційний вже став польський фестиваль обласний, і єврейський, і тепер останніми роками і ромський заявив фестиваль на те, що він в майбутньому буде теж традиційним. Ну і наша чудова бібліотека, яка дійсно є бібліотекою міжкультурного, міжнаціонального діалогу, впроваджує гарні традиції. І от святкування рідної мови, як ведуча нам сьогодні сказала, відбувається вже вдруге. І думаю, що щорічно в ці невеличкі, але затишні залі будуть зустрічатися представники всіх національностей, щоб ще раз і ще раз потішити слухачів, нашу молодь тим різнобарв'ям мов, яким багата наша щедра Україна. Тому я всіх запрошую для прослухання тих мов, які сьогодні представлені у нас на Вінниччині. О, Литво, шум лісів, породжених тобою, маліший, ніж байдар всі сові учні. І більше я радів твоїй трясовині, як цим шовковиця з їх ніжною красою. Так про Литву писав у поезії «Пілігрим» видатний польський поет Адам Міцкевич. Литва – казковий край зелених лугів і задумливих лісів. Цю невелику прибалтійську країну, широко знану у світі, як своєю історією, так і сучасністю, можна назвати країною поетів. Донелайтіс, Баренаускас, Майраніс, Яноніс, Неріс, Межелайтіс – це тільки кілька славетних імен Литви з цілого поетичного грона, які шанує все культурне людство і чий вклад у світову літературу незаперечний. До слова запрошується представник Центру литовської культури та історії міста Вінниці Сакалас Сугак Васіліус. Просимо. Лаба дєна Литові, лаба дєна Лянки. Лаба дєна Балтаруси, лаба дєна Україні.
Здравствуйте, добрый день, литовцы, украинцы, белорусы и поляки. Наш центр литовской культуры и истории Сахарова существует с 1999 года. Наше місто Вінниця дуже тісно зв'язане історично з Литвою. Як відомо, місто Вінниця та ряд других городів Поділля був заснований литовським князем Айдаросом. У прошлому році ми звернулись з листом до пана Мардунова, мера нашого міста, з проханням з перейменуванням одної з вулиць на честь литовських князів. І в цьому році було перейменовано на честь князів Каріатовичі, це великі литовські князі, племінники князя Альгірдоса, вулиця Свердлова. Бажати усім жити в дружбі та в злагоді. Зараз хочу пригласити пані Рамульки Вінсовни Овчарук. Вона зачитає литовською мовою Соломія Ніліс та сучасною поезією. Прошу. Я так вас говорю, лаба дена. Добрий день. Соломія Ніліс. Рано утром називається стихотворення. Анстирита порошіта довкнув юсканю борду. Версію книга не скидіта, но ріку лів бакару. Жені кріщкелів жагноєс, діке лейден безпарну. Поверді мельке тоскори, аж сусав я тейну. Анстирита балку зловнес, лайме лені мам явнай. І рижбурі, і рнулені, явна буті амжінай. Саулі жаре Анстирита, довг оксіню валанду. Рита Ауксу порошіта, саву варда аж ранду. Это было стихотворение Соломеи Нерис. Буквально вчера я получила от своей сестры из Чикаго газету, литовский, там, на литовском языке, «Литовец мира» выпускается такая газета, журнал, и поскольку я люблю поэзию, она мне прислала вот и теперешней эмигрантки, которая живет в Торонто, и вот ее стихи такие. Они как раз вот связаны с эмиграцией, с теперешним положением в Литве, и как бы они хотели свернуться, и что их там ждет, и тому подобное. Капа сакитум, я и тебя поклоущу, и шкуряси, курта гимтине того, тикрай жнов, кота штада ижгирщов, но Марьянполис, но Кауму, но Рятаву, курдзукию смешкай, нунс грибу сдованоя, у бангос Балтиус калауя гинтару кранкус, кур гедемину пилья триспальви плевесуя, щеля гягуте отскайчуя мумс метус, кур пушинелей оши и ржалёя дажны гирдедовым лакштингалус балсу, кур мелинакей эжерелей тибулёя, лаукэй тян квяпя дуана ир меду. Последняя строчка говорит, что на родине поля пахнут хлебом и медом. Вас, мои шановные, а сегодня ближе с представники уже зрело бы, чтобы вы свою мову, свои традиции, свою культуру передавали своим внукам и правнукам, адже вони будуть її віднести у століття. І тому я звертаюся до всіх товариств. Передавайте мову. Не забувайте, що після вас вона повинна залишитися. Це величезний скарб ваш, величезне ваше багатство, яке обов'язково повинно бути передано. І я хотіла і так бажаю, щоб на наших наступних святах більше брали участь молоді та діти, тому що в них ми бачимо своє відзеркалення і своє майбутнє.
Це моє побажання. Ну, а в бібліотеці бажаю гарних читачів, гарних заходів, і завжди звертайтеся до нас з якоюсь підказкою, якоюсь допомогою. Ми завжди раді вам допомогти в цьому. Дякую ще раз вам всім. Державного навчального закладу Вінницький центр професійно-технічної освіти технології дизайну. Благодарить вас, я просто на русском языке, потому что я с Донбасса. Благодарит вас за то, что вы нас пригласили на мероприятие. Мы еще раз подчеркнули для нас, для молодых девчонок здесь, что наша украинская мова – это дуже щира мова. И мы очень благодарим всех тех людей, которые здесь присутствуют. Я для себя подчеркнула, что у нас Винница богата товариществом, литовскими, чешскими, кто у нас здесь, белорусскими, поэтому мы вам благодарим, благодарим вас за то, что вы нас пригласили. Спасибо вам большое. Правда, девчонки?